8 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронкова, вітаю. Два ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Біля Світлодарська противник відкрив вогонь зі стрілецької зброї, було поранено одного мирного жителя. А неподалік Пісків представники незаконних збройних формувань вели вогонь з гранатометів. Серед військових втрат немає. Чи готові українські армійці дати відсіч супротивнику в разі можливого нападу? Наші кореспонденти побували на місці дислокації 92-ї окремої механізованої бригади під Харковом, де щодня тренуються та опановують новітні зразки техніки українські військові. Про настрої та плани у сюжеті Світлани Шекери. 92-га окрема механізована бригада дислокується під Харковом. У цих казармах розміщуються підрозділи. Окремо для жінок, окремо для чоловіків. Кабінети, підрозділ. Та зараз тут порожньо, всі на плацу. Ну-ка. Руш. Бригада на передовій із 14-го року. Пройшли десятки боїв. Василь Божок отримав звання Героя України за 3 підбиті ворожі танки. Під час виконання завдання у 2015 році, в лютому, під Дебальцевим моїм екіпажем було знищено 3 танки противника. На той час я був командиром танкового взводу. Танки противника знищили танком Т-64 БВ. Нині Василь разом із побратимами опановує нові БТРи та очікує на озброєння з Великої Британії. Повинні нас укомплектувати НЛОУ гранатометами. Наші військовослужбовці проходять на даний гранатомет підготовку в Десні. На даний час бійці навчаються і тренуються щодня. Навідник Віталій уже розібрався з новеньким БТР-4Е. Каже, тут і озброєння краще, і бійцям безпечніше. Все це робиться не як у 70-ки це робилось. Навідник залазив в саму башенну систему. Зараз навідник це робить безпосередньо з кабіни, де знаходиться десант. За допомогою пульта управління. Танки один за одним вирушають на полігон, на навчання. Скільки їх тут, військові не кажуть. Таємниця. Та запевняють, достатньо, щоб зупинити ворога. На 100%. На 100% ми дамо відсіч ворогові і Україна понад усе. До бригади дедалі більше приходить добровольців, військових контрактників. Бойовий дух у підрозділів і особового складу дуже високий. Підрозділи постійно приймають участь в навчаннях, заняттях, тренуваннях. Допомагатиме посилювати кордон і харківська громада. Конкретно це мова йде про придбання автомобілів. Поки плануємо 2. Це для більш швидкого реагування підрозділів прикордонних військ. А от можливе скупчення ворожих військ на українських кордонах бійці не коментують, жартують. Ви знаєте, мені нещодавно дзвонила мама і питала теж про цю ситуацію. Ну я їй сказав, що поки я вдома, значить, все тихо. Значить, все буде добре. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харківська область. У Київ прибула чергова партія військової допомоги від Сполучених Штатів. Привезли 84 тонни набоїв різного калібру. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що найближчими днями зі США отримаємо ще один вантаж – оборонну амуніцію для армійців. Зазначу, це уже 5-й літак з американською зброєю за останні 10 днів. У рамках військової допомоги до України доправили, зокрема, протитанкові ракетні комплекси та гранатомети. Канада розширить військову місію в Україні. 60 армійців прибудуть до нас, щоб навчити українських бійців. Про це заявила міністр національної оборони Канади Аніта Анант. Напередодні вона з візитом завітала до Києва, де зустрілася з українським колегою Олексієм Резніковим та з головою МВС Денисом Монастирським. Нагадаю, Отава планує виділити на підтримку України 340 мільйонів доларів і продовжити свою військову навчальну місію ще на 3 роки. 29 вантажівок гуманітарної допомоги переправили до України Польща. Колона вже прямує до Києва. Про це повідомляють польські ЗМІ. У причепах фур – ковдри, матраци та табірні ліжка. Загалом 9 тисяч комплектів. Окрема частина допомоги – одяг та медичні матеріали. До української столиці також сьогодні завітає прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Джо Байден обрав нового посла в Україні. Про це повідомляють видання CNN та Bloomberg. За їхніми даними, це Бріджит Брінк. Однак Вашингтон офіційно ще не висунув її, бо український уряд не дав згоди.
Процес схвалення може тривати від декількох днів до тижнів. Наразі Брінк працює послом у США у Словаччині. Понад 15 років в Україні не було американського посла. Місію очолювали два повірених у справах – Вільям Тейлор з 2006 по 2009 рік і Крістіна Квін, яка очолює місію нині. Франція споряджає фрегат у Чорне море. Там він проведе три тижні у зв'язку зі скупченням російських військ поблизу кордонів України. Корабель входить до складу морської групи авіаносця «Шарль-де-Голь», що вже сьогодні розпочне місію у Східному Середземномор'ї. На борту 1200 моряків, 22 винищувачі, 2 літаки-розвідники та 3 вертольоти. Авіаносці супроводжуватимуть три фрегати, корабель постачання та ударний атомний підводний човен. Санкції проти російської верхівки розробили у США. Таке заявила речниця Білого Дому Джен Псакі. За її словами, Штати готові запровадити обмеження проти найближчого оточення очільника Кремля, якщо напад на Україну таки станеться. Раніше американські сенатори від Демократичної та Республіканської партії заявляли, що деякі заборони можуть запровадити ще до ймовірного вторгнення. Можу підтвердити, що ми розробили конкретні пакети санкцій як для російських еліт, так і для членів їхніх родин у разі подальшого вторгнення Росії в Україну. Особи, яких ми визначили, перебувають у найближчому оточенні Кремля та відіграють певну роль в ухваленні урядових рішень або щонайменше є причетними до дестабілізаційної поведінки Москви. Багато з цих осіб є особливо вразливими через їхні тісні фінансові зв'язки з Заходом, а це означає, що вони постраждають від санкцій. Стан 5 поранених під час стрілянини в Дніпрі стабілізується. Нацгвардійців вже від'єднали від апаратів ШВЛ. Нагадаю, трагедія сталася 27 січня. Строковик Артемій Рябчук відкрив вогонь по інших військових. 5 людей загинуло на місці. Ще стільки ж у тяжкому стані ушпиталили. Докладніше про їхній стан далі. Жанна Шарова 5 добу в реанімації. У дівчини 3 вогнепальні поранення. Наші хірурги зробили дуже важкі операції, які дозволили на сьогодні одержати позитивну динаміку. Вона посміхається. Я попросив подивитися живіт, вона вже стидається, в неї з'явився рум'янець такий здоровий. Троє інших поранених нацгвардійців відновлюються, кажуть медики. До бійців дозволили зайти журналістам. Ігореві 25. Того ранку він зазнав поранення в живіт. До лікарні його провезли в тяжкому стані. А вже сьогодні, каже хлопець, готовий стати на ноги. Порядки вже намного краще. Устав немного лежати, але сподіваюся, що в скорому часі все буде в порядку і будемо вже як-небудь рухатися. Ще один 5 поранений військовий в іншій лікарні. Його стан теж поліпшується. Говорити про те, що сталося на Південмаші, нацгвардійці поки що не готові. Єдине, про що мріють, так це якнайшвидше залишити стіни лікарні. Хочеться вже встати вже в високоположенні льожа, а ми після армії ми привикли бути в движенні. Тобто, що для мене вже отак от лежати просто як овоч, це вже щось несумісиме життя. Вже хочеться поскоріше, щоб вскочило, побіжав. Здесь для меня кто-то может думать, отдыхаю от армии, да, какой-то. Нет. Тебе уже обратно взять хочется или нет? Как сказать? Нагадаю, інцидент стався 27 січня. Тоді нацгвардієць строковик Артемій Рябчук розстріляв 10 людей. 4 військових та 1 цивільна, Віра Лебединець, загинула на місці. Ще 5 бійців ушпиталили. Стрілець утік, але згодом сам повідомив про своє місце розташування. Зрештою його затримали. Хлопцеві обрали запобіжний захід. Тримання під вартою. Зараз він у СІЗО. Олена Медалюк, Роман Вишинов, телеканал «Інтер», Дніпро. Скасувати всі карантинні обмеження планують у Фінляндії. Перші послаблення розпочнуть діяти вже сьогодні. Таке заявила прем'єр-міністр країни Санна Марін. Відтак роботу відновлять театри та спортивні зали. А ресторанам дозволять працювати до 9-ї години вечора замість 6-ї. Невакцинованих священників відсторонять від служби на Кіпрі. Таке повідомив голова православної церкви держави. За його словами, робити щеплення відмовилися 12 священнослужителів. Також вони закликали вірян на парафії не вакцинуватися проти COVID-19. Їхнє відсторонення від служби може тривати до 6 місяців або призвести до позбавлення сану. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9-й. До зустрічі.